І ось ми вже повернулися до студії і трішечки у зміненому образі, і це не даремно, тому що ми теж хочемо долучитися до такого всесвітнього флешмобу української хустки, і про це ми говоритимемо зараз із нашими гостями, які вже завітали до студії. Це Любов Завальнюк, організаторка всесвітнього флешмобу української хустки, і також Анна Борачук, художниця, яка теж активно вже долучилася до цієї акції. Вітаємо вас. Доброго ранку, дівчата. Ви бачите, вбралися в українські хустки, ми такі гарні-гарні, всі такі різні і дуже колоритні. Дійсно, українська хустка, вона традиційна, прадавня, може дещо забута, але наскільки вона змінює образ жінки? Річ у тому, що в нашій хустці прихований весь сакральний такий, сакральна сила, напевне, нашого українського роду. І ми, коли її вбираємо, то ми як відчуваємо підтримку від бабці, прабабці і всього-всього нашого жіночого роду. От, напевне, саме в цьому її таємниця. Як все-таки вирішили створити такий флешмоб і повернути, ось я б сказала, це таке традиційне свято, таку традиційну, я не знаю, як можна сказати, символ нашої. Ви не повірите, нас надихнув хіджаб. Мусульманський, це дійсно правда, річ у тому, що є Всесвітній день хіджабу, який святкується вже 6 років. Його було започатковано дуже відомою мусульманською фотомоделлю, яка принципово ніколи не знімається для фотосесій, навіть для світових брендів, без хіджабу. І вона каже, це частина мене, хіджаб, і тому вона вирішила, щоб не було дискримінації в сучасному світі її культури, започаткувати Всесвітній день хіджабу. І у нас на Вінниччині він святкується вже 3-й рік. Я була того року ведучою, і не того, цього року ведучою, в лютому, і в мене постало таке завдання, один з елементів свята – це був обмін, батл хіджаб проти хустки. Мусульманські дівчата вчилися в'язати нашу хустку, ми вчилися в'язати їхній хіджаб. І мені треба було порівняти, скільки глянців було, скільки обкладинок глянців всесвітньо відомих було зроблено з хусткою, скільки з хіджабом. Скільки видатних жінок світу вийшли в хіджабі, скільки видатних жінок світу вийшли в українській хустці. Скільки є українських знаменитостей, які підтримують українську хустку, скільки є мусульманських знаменитостей, які підтримують хіджаб. І коли я зробила аналітику, я дізналася про те, що в нас немає дня української хустки. І ані Vogue, ані Cosmopolitan не зробили обкладинку свого глянцю українку в хустці. У вишиванці були, але не в хустках. І тоді я проаналізувала, наскільки популяризована українська хустка, і зрозуміла, що нам треба запозичити це свято і зробити свій день української хустки для того, щоб кожна жінка в світі, а українців, як чорнобривців, скрізь у кожній країні, і кожна жінка пишалася тим, що вона належить до нашого роду, і вона могла вдіти хустку, і на неї відреагували адекватно і сказали: «Ого, це йде жінка, наша українка, подивіться, вона несе українську хустку». І я тоді сказала, це на цьому заході ми зустрілися з Миросою Слободінюк. Я кажу: «Мирочка, ти розумієш, що немає такого от свята?» Вона каже: «Ну так, немає». Ми поділилися цією думкою з Людмилою Станіславенко, вона теж була на тому заході. І вона мені сказала: «Немає? Буде». І кожен місяць вона мене питала: «Що там хустка? Що там хустка? Що там хустка?» Я проконсультувалася з Тетяною Пірос, вона відома етнограф. Пані Тетяна каже: «Ну, Люба, ну яку ти хочеш дату обрати, яку ти хочеш концепцію, визначись, чого ти хочеш, як ти це бачиш. І тоді я тебе проконсультую», бо я прийшла до неї, кажу: «Розкажіть за хустку, а то ось 5-10. Вона каже: «Визначись». І коли ми визначилися з числом, що це має бути саме День Катерини, бо на Катерини всі жінки, ну, в кожній родині є Катерина, Катя, Катруся, Катерина. І всі святкують це свято. Дійсно, в Україні воно дуже поширене. І як релігійне свято, і як родинне таке. І так було прийнято, що завжди просили Катерину, щоб і в дочки була гарна доля, зверталися до Катерини, щоб вона захистила доню, щоб вона допомогла родині, посприяла стосункам. І це дуже символічно, що саме в цей день буде відбуватися ось такий захід. В мене особливо донька народилася 7 грудня, мені дуже приємно, що День хустки буде от саме в її день народження, її також звати Катерина. І ми з пані Пірус договорилися, я прийшла до неї, ми поспілкувалися, вона пояснила, що до чого і як. А потім вже сам захід і саму концепцію заходу ми розробляли разом, тому що, ну, потягнути такий проект на такому великому рівні, щоб долучилося дуже багато міст за кордон, навіть США і Кенія, самотужки неможливо.
Ну, чесно скажу, ну неможливо. І це працювала велика команда. У нас є дівчина, яка працює в інтернеті, вона збирає скрізь всі відео, які відправляють. Вона, ну, напевно, годин з 20 на добу сидить в інтернеті, і їй дуже важко зараз. Її звати Юля. Є дівчата, які запустили челендж по знайомих, по колегах з роботи. Нам допомогли дієві жінки і, звісно, клуб успішних жінок України. І завдяки тому, що в них є мережа, вони є в кожному місті, нас підтримало кожне місто. І от в Івано-Франківську так само будуть відбуватися урочистості в цей день спеціального Дня української хустки. Ідея класна, вона не нова, бо в кожному селі, в кожній сільській раді, в кожній районній раді, в кожному обласному центрі є мамина хустина, є куток в краєзнавчому музеї. Але так, щоб взяти одне свято і на всю країну, як День вишиванки, ну такого ще не було. Я вважаю, що це нам потрібно, дуже потрібно. Дійсно, і от такий існував стереотип, можна сказати, що хустка – це така окраса чи, можливо, елемент побуту вже заміжньої жінки. Але, як ми говорили і днями із дизайнерами, що такі елементи, вони і на одягові зараз популярні саме і для молоді. І це не лише якби такий елемент побуту для заміжньої жінки, але й для молоді він досить таки актуальний. А, до речі, я взнала, що дівчата незаміжні теж носили хустки. Ось вони вбиралися, особливо в зимовий період. Коли я спілкувалася з пані Тетяною, я взагалі взнала, що хустки, вони не лише розповідали про соціальний статус, про достаток, вони розповідали звідки, з міста чи з села, з якого району, чи то Полісся, чи то Поділля, чи то Слобожанщина. За хусткою можна було ідентифікувати жінку. І в хустини було дуже багато призначень, особливо у вихованні дітей. І навіть буде в нас такий майстер-клас, куди будуть показувати, як за допомогою хустки дитину не лише бавили, а як її вчили дбати про менших, берегти менших, як вчили дівчат бути мамами, люляти дитину, колисати, як заспокоювали дитину, як розвивали в дитині моторику. Насправді цікаво. Ну, хустка, так як вишиванка, як ви вже сказали, має свою історію, це справді класно. І добре, що ви об'єднали, можна сказати, всю Україну до такого гарного свята. Ну, це от таке от загальне рішення, і на державному рівні, ну, дякую, дійсно, Людмила Анатоліївна дуже допомогла, чесно. Бо я би сама просто не потягнула, це дійсно дуже важко, охопити такий пласт. Розкажіть, будь ласка, все-таки, як буде відбуватися це от у нас, у Вінниці, коли прийти, куди прийти, що з собою взяти? Ну, насамперед, в нас зараз відбувається флешмоб. Сфотографуйся з хусткою, і жінки тут проявили всю свою креативність, вони записували навіть відеоролики, хтось робив постановку, хтось співав, хтось танцював. Ми от, наприклад, з Мирославою і співали, і танцювали. От. І, зараз цей флешмоб триває, дуже важко, звісно, підрахувати всю кількість учасників, але ми намагаємося це зробити. 7 грудня на 12 годину у квадраті вхід вільний, ми запрошуємо всіх жінок прийти зі своїми мамами, зі своїми донями, взяти з собою хустини, і в нас буде виставка. Виставка до нас приїжджає з Браїлова, жіночки привозять хустки. Привозять авторські пісні про хустку і майстер-клас з перев'язування хусткою дитини. В нас буде продемонстровано 4 локації, на яких буде відображатися вся історія України, української жінки. По-перше, це історична роль жінки в розвитку і ставленні України. По-друге, це роль жінки-матері. Жінки, по-третє, жінки як господині. І четверте – це успішної жінки в сучасному житті. І вся концепція заходу має підвести до того, що хустка, вона не скриває жіночої вроди. Навпаки, її треба носити гордо, як корону. Бо кожна жінка хустку зав'язує індивідуально. І має за допомогою хустки, ми хочемо показати, що кожна жінка, вона є особливою. І буде в нас майстер-клас по хустковв'язанню, який буде робити Катерина Пірус, садинька Тетяна Пірус. Я дуже хочу її привітати з днем народження. В неї сьогодні день народження. Вітаю. Катерино, я вітаю з днем народження. Щастя тобі, здоров'я, достатку, наснаги.
і будь завжди такою чудовою, яка ти є. Дякую тобі за твою працю. З днем народження! Ми також приєднуємося до всіх найкращих побажань і справді рухаємося далі. Хочемо запитати ще Анечку, так, ви долучилися ось до флешмобу, так? Ви сама художниця. Чи легко ви от вирішили сфотографуватися хусті, чи ви підібрали ось, як сказати, правильні ракурси і гарну хустину для фотографії? Як це все відбувалося? Я не просто сфотографувалася, так. Я записала відеоролик. Ось, все так само завдяки нашій Мирославі Слободянюк, яка підтримала Любу, долучилась і почала це все всіляко розповсюджувати. Ось, це надзвичайно цікава ідея, тому що насправді ось ці традиції, да, так як це відбувається. Ось Люба розказує, це настільки цікаво, як наші предки робили, чому вони, як вони одягались, для чого, як перев'язували. Це надзвичайно цікаво, і я вважаю, що це треба якомога більше популяризувати, розповідати про це, тому що, мабуть, сучасна молодь, вона найменше знає про наші традиції. Через те до цього треба долучати. І я з радістю підтримала, зняла ролик, виставила, і дуже радує, що цей флешмоб підтримують не тільки у Вінниці. Радує насправді те, що з Вінниці все почалось, з вінничанок, ось, і що його підтримують за кордоном, в Америці, в Польщі, в інших країнах. Це надзвичайно круто. І я насправді хочу і бажаю, щоб цей флешмоб розрісся до всесвітніх масштабів, як мінімум. До речі, на ролику завдяки ось цьому ролику світ дізнався про два нових бренди. Це Всесвітній день української хустки і другий бренд – це химерики, які створила Аня. Аня, що це за химерики? Давай розкажеш трішки детальніше нашим глядачам. Химерики – це мої назви моїх персонажів загальних. З ними вийде календар, ось невдовзі. І довго тривала робота над цим календарем, було вкладено дуже багато сил, енергії, фантазії, і поки календар віддається в друк, ще не буду нічого говорити наперед, але буде так само захід, буде дуже цікаве масштабне дійство, спрямоване на благодійність, перш за все. Ось тому я була рада подарувати світу цих химериків. Це казкові дівчата, персонажі, хто з квітами, хто з якихось цікавих коронах, прикрасах. І у кожній в хусти. Це на наступний рік ми зробимо на наступний рік обов'язково. Так, і в кожної з цих дівчат є якась тваринка на руках. Ось тому. Такі химерики. І є там квіти, і так само, як квіти і на хустках, і вам, як художниці, напевно, і цікаво, і для вашого впливу на творчість саме вивчати ось цю орнаментику хусток, аби вона якось вплинула, і, можливо, вже невдовзі ми побачимо якісь нові проекти від вас, саме такі творчі, під впливом от української хустки. Звісно, можна просто навіть подивитись на оці орнаменти і вже надихнутися всією цією красою. Через те, я думаю, що все буде в майбутньому, і хустка обов'язково на моїх картинах також з'явиться. Картини неймовірно, дійсно, і сподіваємося, що цей бренд буде всесвітньо відомим, і Вінниччину будуть ще знати, тому що Вінниччина – це батьківщина Америки. Так, на жаль, час підбігає до кінця. Хочу, щоб ви запросили на два заходи, я розумію, так? На день хустки і, звичайно, до вас на химерики, чи воно об'єднує? Не до нас до химерики, а до Ані і Мирослави, і вони самі проанонсують цей захід. Бо, чесно кажучи, я сама не знаю, що там буде, але те, що я чула, це буде просто неймовірно, і Мирослава розповість найближчим часом про нього. Я сама чекаю, бо я хочу його відвідати. Це вже буде згодом, а тепер про хустку, як долучитися до флешмобу, і хто і як, і куди може завітати до вас саме вже на презентацію ось цієї виставки української хустки. На виставку може завітати 7 грудня о 12 годині в центр «Квадрат», молодіжний центр «Квадрат», кожний
абсолютно це безкоштовний захід, бо в квадраті завжди все безкоштовно. Долучитися до нашого флешмобу можуть всі, зробивши світлину або записавши відеозвернення і на своїй сторінці в соцмережі, в Facebook, виклавши світлину або відео, записати, я там, наприклад, завалюк любов, підтримав Всесвітній день української хустки, там долучаюся до марафону. І там або до челенджу, і проставити хештеги Всесвітній день української хустки, день хустки, куш, українська хустка. Так, добре, ну що ж, чекаємо наших гарних віничанок, і не тільки, так і з фотографій. І хай долучаються всі до флешмобу, беріть свої найгарніші хустки, виходьте на вулицю і будьте гарними.